В ефірі «Лайв-студія» для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Прем'єр-міністр Нідерландів і головний кандидат на посаду наступного генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу НАТО Марк Рютте запропонував викупити системи протиповітряної оборони «Петріот» у країн, які не хочуть безкоштовно передавати їх Україні. Цитую, ми знаємо, що багато країн мають великі запаси систем «Петріот» і, можливо, не бажають постачати їх напряму. Ми можемо купити їх у них і ми можемо доставити їх в Україну. У нас є гроші. Це має вирішальне значення. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається Артем Рудомьоткін, політолог. Артема, вітаю. Вітаю. Як ви сприймаєте цю заяву від Рютте? Це, ну, для мене досить позитивний шаг, тому що дійсно Україна потребує протиповітряної оборони, і якщо нам не можуть інші країни надати таку допомогу і передати нам власні системи або будь-яку іншу там засоби, для які можуть використовуватись Україною для оборони, то ініціатива таких держав, як Нідерланди, купити їх і для того, щоб в подальшому передати Україні, це, ну, дуже якісний, дуже гарний сигнал для не тільки для України, а для інших держав, які можуть використати цей шлях так само для того, щоб знайти для України та передати нам необхідну у такий час амуніцію, техніку та снаряди. Тобто це бажання реально допомогти, а не просто якась політична заява перед виборами в НАТО? Як це буде в кінці? Чи це було просто політична заява, чи це дійсно буде допомога? Я думаю, що це буде зрозуміло в найближчий час, коли ми дійсно побачимо, чи збирають Нідерланди кошти, або чи закупили вони деякі системи патріотів, і чи передали вони їх Україні. Тому зараз сказати, що це саме було, просто політична заява, чи дійсно таке бажання, важко, але я сподіваюся, що все ж таки це було бажання, і це дійсно може бути, як я вже казав, шляхом, одним з шляхів, завдяки якому Україна зможе отримувати необхідну допомогу військову. Які країни на сьогодні володіють системами «Петріот» і за які гроші можуть продати Нідерландам, аби потім передати це в Україну? Ну, найбільше системами «Петріот» володіють країни НАТО. По кількості сказати по кожній країні це буде дуже важко, тому що навряд чи десь є ця інформація в публічному доступі. Стосовно суми того, за скільки можна продати або купити «Петріот», я думаю, так само кожна країна тут буде намагатись або допомогти, і тому ціна на таку систему буде йти нижча, ніж по якій вони її закуповували або отримували, або навпаки будуть намагатись її збільшити для того, щоб отримати для себе додатковий прибуток за рахунок цієї продажі. На жаль, як вже неоднократно це доводилось, для когось війна – це сльози та горе, для когось це засіб збагатити власні статки. Як Нідерланди сьогодні нарощують допомогу Україні? Загалом Нідерланди та, ну, наприклад, ті ж самі країни Балтії, вони потрохи збільшують розмір своєї допомоги, але важливо тут не тільки в розмірі допомоги, але і в тому, що змінюється трохи риторика з приводу допомоги, і все частіше ми чуємо, що Україні потрібно передавати не тільки оборонну техніку, яка може використовуватись для захисту, але і летальну. Та ж сама передача ракет великого ураження «Атакамс»,
наприклад, які були включені у пакет допомоги США до України. Та ж сама Британія, яка заявила так само, що вони готові передати свою новітню розробку, та яка допомагає збивати повітряні цілі за допомогою лазера. Тому тут важливо те, що потрохи риторика щодо того, що можна Україні передавати або що не можна передавати для власного захисту, вона потрохи змінюється, і це є більш важливо. А щодо того купівлі будь-якої техніки, ну, українці вже один раз показали, що якщо надати їм таку можливість, то вони дуже швидко зможуть зібрати необхідну суму коштів. І як ми пам'ятаємо, коли українці зібрали за буквально одну або чи дві доби кошти, за допомогою яких ми змогли орендувати супутник, який передавав високоякісні знімки для того, щоб наші охоронці змогли планувати свої подальші дії. До майбутніх виборів генсека НАТО Джо Байден підтримує Марка Рютте на посаду генсека НАТО. Якими взагалі можуть бути вже цієї осені ці дебати і ці виборчі процеси? Ну, сказати, що будуть якісь великі дебати публічно, я не можу. Скоріш за все, як і в попередні роки, і як на будь-яких виборах це відбувається, здебільшого будуть досягнуті якісь домовленості заздалегідь, і вже з цими домовленостями усі учасники вийдуть просто і зафіксують їх у публічній площині, саме хто стає наступним, скажімо так, хто очолює блок у майбутньому, хто буде головуючим. Тому сказати, що потрібно очікувати якісь запальні дебати, якісь голосні промови щодо України або щодо Ізраїлю, я не думаю, що це ми почуємо найближчим часом. Звичайно, що така ситуація можлива, але я не думаю, що для цих людей, там той ж самий Рютте, що вони будуть використовувати трагедію в Україні або в Ізраїлі просто для того, щоб якось здобути для себе якісь додаткові бали для власного обрання на посаду. Тобто зміна головуючого в НАТО не змінить підтримку України, правильно розумію? Так, зміна головуючого навряд чи змінить підтримку, так само, як і вибори президента США не зможуть різко змінити підтримку України, тому що це досить така велика система махіна, і вона керується певними нормами. І завдяки тому, що є певні противаги та стримування, не можна одним махом або за допомогою одного підпису зупинити усю допомогу, або навпаки зробити ще гіршу ситуацію. Так, деякі моменти, в залежності від того, хто буде обраний, деякі моменти можуть піти трохи повільніше, деякі трохи швидше, але загалом ситуація, скажімо так, кардинально для України не зміниться. Тому що вже неоднократно було проголошено, що якщо НАТО, як блок, не може допомогти, то кожна країна, навіть та, яка є членом НАТО, вона особисто для себе може приймати окремі для себе рішення щодо допомоги Україні та її подальшої підтримки. Яким в Північно-Атлантичному альянсі бачать вступ України до НАТО? Ну, за останніми розмовами нічого на даний момент не зміниться, і щось нове не передбачається для України. Ніхто її швидко запрошувати не буде. І, ну, звичайно, що тут,
як сказати, є певна засторога і зі сторони блоку, і зі сторони Сполучених Штатів щодо того, як на це може відреагувати Російська Федерація, і до яких наслідків може призвести те, що Україна ось так швидко приєднається до блоку НАТО. Артема, дякую за пояснення, дякую за те, що долучились до ефіру. Артем Рудомьоткін був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось у нових ефірах.